84% франківців не проти, щоб Марцінків знову став мером, і лише 13% хочуть нове обличчя. Такими є результати дослідження суспільно-політичних настроїв мешканців Івано-Франківської ОТГ від соціологічної групи «Рейтинг». Зокрема, 73% опитаних вважають, що місто розвивається у правильному напрямку. Серед найбільших проблем, на думку жителів ОТГ, вартість комунальних послуг, поганий стан доріг, наркоманія, алкоголізм, завантаженість вулиць транспортом та хаотична забудова. Водночас 71% респондентів задоволені роботою громадського транспорту. Це найвищий показник в Україні. Окрім того, 90% у мешканців Івано-Франківської ОТГ позитивно оцінюють роботу міського голови. Ще 88% опитаних готові проголосувати за нього на наступних виборах. З 88% тяжко боротися. Знаєте, коли б місто вважало, що якби ситуація виглядала приблизно так, що половина мешканців Івано-Франківська вважає, що місту потрібен новий мер, а половина вважає, що Марцінківа треба переобрати, то це баланс пів на пів. В даному випадку ми бачимо понад 80% за переобрання Марцінківа, 88% готові його підтримати, «Свобода» 51%. Тобто, як на мене, лідер визначений. Питання в тому, з яким відсотком він дійде до виборів. Що ж до загальнонаціонального рівня, то лише 14% франківців вважають, що в Україні справи йдуть у правильному руслі. І понад 81% незадоволені роботою Верховної Ради та готові до перевиборів. Та найбільше сподівань все ж на місцеві вибори. Якби вони відбулися найближчим часом, 51% франківців проголосували б за партію «Свобода». Наступною йде «Європейська солідарність» – 12,2% голосів, далі «Слуга народу» і «Батьківщина». Ви бачите, що рейтинг «Свободи» у міській раді складається з 93% людей, які підтримали «Свободу» до Верховної Ради, 37% людей, які підтримали «Європейську солідарність» до Верховної Ради, 32% людей, які підтримали «Слугу народу» до Верховної Ради, навіть чверть невизначених або ж ті, хто не йдуть на вибори до Верховної Ради, готові підтримати «Свободу» на міських виборах. Власне, от з цього і от з таких частин величезних кусків, які відвалюються від інших політичних сил, і формується височезний, як на мене, рейтинг. Дослідження суспільно-політичних настроїв на теренах Франківської ОТГ тривало з 1 по 9 серпня. Загалом опитали 1000 респондентів. Статистична похибка становить не вище 3,1%. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.